Перевірили готель, у якому зупинявся гарант. На дотримання пожежної безпеки, а саме наявність евакуаційних виходів, автоматичної сигналізації та справних вогнегасників, у Чернівцях рятувальники обстежили апартаменти у центрі міста. Яка ситуація там? Дивіться далі у сюжеті. Стіни цього готелю чули не одну історію від тих, хто тут зупиняється. Лише за минулий рік двічі виходив з цього готелю президент України Володимир Зеленський, який зупинявся тут на нічліг. А сьогодні відвідувачі цього готелю – рятувальники. Вони тут перевірятимуть пожежну безпеку. Звертаємо увагу, це система протипожежного захисту, це пожежна сигналізація, система оповіщення людей про пожежу, це внутрішнє водопостачання, протипожежне, пожежні кранкомплекти і їх комплектація, це первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники, їхній стан. Також з основних вимог – це шляхи евакуації, тобто який їх стан, чи захаращені, чи відчинені. Перша, кого бачать чернівчани та гості міста, заходячи сюди у приміщення, це Ангеліна. Вона адміністраторка. Каже, за час, який тут працює, казусів ніяких не було. Пожеж в нас не було ніяких, але система сповіщення дає нам знати про пожежу. Вона дуже голосна, тому її буде чути і всюди на коридорах. У апартаментах готелю одночасно може зупинитися біля півсотні людей. Тому доступні виходи евакуації та справні вогнегасники тут неабияк важливі, кажуть рятувальники. І тут є у нас така шкала. Бачите, технічне обслуговування. Це рік 21, 22, 23. Тобто у 21 році проведено обслуговування в другому місяці. Це лютий місяць, тобто в цьому місяці. І наступне технічне обслуговування, бачите, прописали в 22-му році, в 3-му місяці. Аби не допустити харківської трагедії, у готелі вирішили ще раз переглянути пожежну безпеку. Перепровірили у себе, подивилися ще раз, що там у нас, і зарядили всі вогнетушителі, провели роботу з нашим персоналом, який, щоб вони знали, що де хто робить, куди хто, чим займається, хто кого викликає. Таких значних недоліків якби немає. Всі заходи по системі пожежної сигналізації, по системі оповіщення, по внутрішньому водопроводу, по первинним засобам пожежогасіння виконано, скажімо так, 100%. До слова, у Чернівцях хостели, пансіонати та будинки престарілих рятувальники позапланово перевірятимуть до 20 березня. Таких у місті біля півсотні. Наразі більше половини вже вдалося обстежити. Роман Сидор, Андрій Дорутюк, Чернівецький промінь.